Про закарпатський інвестиційний прорив із публікацій ЗМІ різних років написав у збірці на 269 сторінок Володимир Панов. Свою книгу автор назвав «Перший інвестор». Розповідає, готувався до видання книги 20 років. В цій книгі є рецепт, яким чином ми можемо підняти економіку на небувалий рівень. В цій книгі є рецепт, яким чином нам швидше всього стати членами Європейського Союзу. Мені здалося, що якщо буде така книга і її більше людей прочитають, то ми тим рецептом скористаємося. Я вважаю, що люди, які цікавляться історією Закарпаття і України, в динаміці побачать, як змінювалася картина, а їм теж буде ця книга цікава. У книзі представив факти, цифри, аргументи, які неможливо спростувати. Розповідає про зміни в економічному середовищі країни протягом 2001-2018 років. Зокрема, про інвестиційний прорив області 2001-2004 років. Бізнесмен поділився і власним рецептом успіху. Треба робити гарні справи, треба створювати позитив на мікрорівні. Якщо ми змогли, скажімо, там за 4 роки створити 20 тисяч робочих місць, якщо ми могли залучити світові транснаціональні компанії, якщо маємо такі бренди, які взагалі в Україні ніхто не має, в Україні маємо такий могутній потенціал там директорів, а це, скажімо, там громадянське суспільство, бізнес-еліти, то я думаю, що це можна повторити. Книгу доповнюють ілюстрації, а матеріали викладено частково українською та російською мовами. Автор зазначає, цільова аудиторія видання – експертне середовище, студенти та викладачі вишів, державні службовці та закарпатці, які цікавляться історією свого краю.